Львів'янка під градусом розгромила алкогольний відділ у супермаркеті руками і пляшками. Серед білого дня у супермаркеті дівчина жбурнула предмет, схожий на пляшку, просто у полиці з алкогольними напоями. На цьому не зупинилася і продовжила трошити крамницю. Львів'янку не зупинило й те, що поряд стояли покупці і охорона, які врешті викликали поліцію. Згодом її забрали у відділок. Через неадекватну поведінку дівчини слідчі були вимушені викликати і медиків.